Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія. Я рада вас вітати на своєму каналі. Ви вже бачите сумочку в мене на столі і зрозуміли, що сьогодні в мене відео про в'язання сумочки. Сумочка невеличка. Зараз я вам покажу її розміри. 22,5 см її довжина, чи як так сказати, ну я не знаю, ну так розмір. Потім розмір 16 см і товщина чи глибина 6 см. Я встановила замочок портфельний, застібка така. От такий в мене підклад. Я кожного разу, коли діло касається пошиття чогось, я кажу, це не я шила, я не вмію шити. Люди, не зневажайте мене за це, але це мені допомагає одна хороша людина. З карманчиком, такий, от така стіночки такі в неї. Спинка в неї теж світлого кольору. Я вирішила скомбінувати два кольори, щоб було гарніше. Воно так виглядає. Якщо було б дуже все світлого кольору, то вона була б, ну, як на мою думку, бліда, як моль. Якби вона була вся такого кольору, коричневого, ну, дуже темна, мрачна. І тому я вирішила так скомпонувати отак кольори. Така в мене ручка, ріменець. Я покажу вам, як я його в'язала. Товстенький такий виходить, не розтягується дуже, ну, трошки тягнеться, як всяке в'язання, але не розтягується до безмежі. І доволі цупкий. Нашила нашивочку, щоб виглядала нібито фірмова. А як же ж, це ж моя фірма, значить фірмова. Колись я розроблю свої нашивки, і в мене будуть мої фірмові нашивки. Це в мене третя сумка. Ну, взагалі-то вже я багато їх зв'язала, тільки відео, може, не так багато в мене по цим сумкам. Але от за останній місяць я зв'язала вже третю сумку. Це сумка на подарунок молодій жінці. В неї день народження скоро, і я вирішила її таким чином поздоровити. Я відео знімала не зовсім до дріб'язків розказую, але деякі моменти я покажу. Я покажу, яким візерунком я в'язала, яка це в'язка. Вона доволі таки, дивіться, не мов би в'язана з товстого шнура. Але сумка в'язана з шнура Ярнард макраме 3 мм товщиною. В 90 грамах 130 метрів. Зараз я подивлюсь, щоб... Так, 90 грамів 130 метрів. В'язала я гачком 4 мм, але за рахунок того, що це така в'язка інтересна, яку я знайшла на Pinterest, виходить така доволі таки товстенька в'язочка. На сумочку в мене пішло 3 мотки світлого кольору. Ну, не повністю 3, трошки в мене залишилось, ось у мене залишок. І 2 коричневого. Тобто багатенько пішло на таку маленьку сумочку, але це за рахунок цієї в'язки. Але вона того коштує. Зараз я вам покажу, який це візерунок. Я не по сумці в'язала, показувала. Сумка в'яжеться дуже просто. Оці всі деталі в'яжуться одним великим прямокутником.
Потім я зв'язала ці боковинки, і за рахунок цих боковинок при вшиванні, як я їх вшивала, я вам теж покажу, ось зібрала цю сумочку. Вона дуже проста, без всяких витребеньків, але гарненька. Так, запрошую, подивіться, зразок, який я в'яжу, випробує цю в'язку. Набираю 10 петель. Ну, це так я, щоб не в'язати дуже великий зразок, воно і так буде видно. Цю петлю я теж враховую. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, набрала 10 петель. Тепер, не пров'язуючи петлю підйому, починаю в'язати з другої петлі. Цю петлю я пропускаю, я не враховую ту петлю, що в мене на гачку, пропускаю першу, в другу петлю за дальню стінку від мене пров'язую стовпчик без накида. І так в усі ці петлі за дальню стіночку пров'язую стовпчики без накида до кінця рядка. Це у мене вийде 9 стовпчиків, бо першу петлю я пропустила, і тому в мене буде 9 стовпчиків. Залишилася у мене саме перша петля, в неї теж пров'язую стовпчик без накиду за дальню полупетельку. Пров'язала, розвертаюсь, знов таки пропускаю першу петлю, оцю, і в другу петлю починаю в'язати. Ну, в'язати буду по-хитрому. Ось дивіться, у мене друга полупетля в нижньому ряді вільна, я пров'язую петлю, за півпетлі дальня від мене вставляю гачок у ту вільну половинку петлі в нижньому рядку і пров'язую стовпчик без накиду. Далі друга петля у мене, вставляю гачок, підхоплюю вільну петлю, стіночку петлі з нижнього ряду і знов пров'язую стовпчик без накиду. За половинку петлі, за вільну половинку петлі пров'язую стовпчик без накиду. І так до кінця рядка. Пров'язала 7 стовпчиків без накиду. Ось у мене залишилась, дивіться, остання полупетля цього ряду і остання полупетля з попереднього рядку. Я теж їх пров'язую разом стовпчик без накиду. Це перший рядок, завжди він дуже важкуватий. Зараз я їх трошки розтягну, ці петельки, тоді буде краще їх в'язати. Ось вони, обидві у мене вже більш розтягнуті, і я їх пров'язую разом стовпчиком без накиду. Пров'язала. Так, у мене тепер 8 стовпчиків. І я пров'язую за оцю останню, тут у мене прямо видно, що вона вільна така петелька в мене є. Я за неї пров'язую ще один стовпчик. Це у мене буде кромочний стовпчик без накиду. Не дуже затягую ці петлі, бо вони мені потім згодяться.
щоб вони не були дуже тугі. Вони у мене лягають сюди, це у мене як кромочні петлі. Розвертаюсь, так, у мене тут 9 стовпчиків, 10 я пропустила. І знову я розвертаюсь, цю петлю пропускаю, слідуючу за дальню стінку, і стінку, яка залишилася вільна в попередньому рядку, пров'язую стовпчик без накиду. Таке враження, я її складаю і в'яжу складеною це полотно. І воно буде дуже плотним, буде тримати форму для сумочок і взагалі для будь-чого, що потребує щільності високої, можна в'язати таким чином. Так, знову одна петля, друга петля знизу, пров'язую, в'яжу до кінця рядка. Останній стовпчик я пров'язую оцю, так би мовити, горизонтальну петлю, яка лежить. Пров'язую, не затягую дуже петлі, стовпчик без накиду. Розвертаюсь і продовжую точно таким же чином, підхоплюю, пропускаю першу петлю, другої петлі починаю в'язати, підхоплюю дві вільні стіночки, верніше одна у мене стіночка з цього рядка є дві стінки, я за задню підхоплюю, вільна стінка з нижнього ряду, з попереднього, пров'язую, підхоплюю, пров'язую. Так, до кінця рядка. Залишилося пров'язати останній стовпчик. Ось у мене задня петля цього рядка. І ось ще петля з попереднього, вільна петелька. Верніше не петелька, а половинка петельки. Пров'язую. І у мене дві петлі, бачите, такі дві перемички. Це завжди буде в мене кромочна петля. Я крізь них пров'язую кромочну петлю. Це остання петля, верніше останній стовпчик в рядку. З кожної сторони далі вже будуть постійно. І чому я кажу не затягувати, бо потім через них буде дуже важко пров'язувати. Розвертаюсь, першу петлю пропускаю, з другою починаю в'язати. Вже дещо вимальовується. Вважаю, що ви вже трошки зрозуміли. Ось вже воно краще видно, як воно в'яжеться. Спробуйте трошки пров'яжете, і ви потім все зрозумієте. Я сама так, коли починала в'язати цей візерунок, я не могла ніяк зрозуміти, що ж це воно таке буде. Але мені сподобалося. І я вирішила зв'язати сумку. Це я вам показую, як в'яжеться цей візеруночок. Може, ви теж звабитесь зв'язати сумочку. От бачите, так вже простіше, вже все зрозуміліше. Передостанній стовпчик в рядку. Останній стовпчик. Бачите, оцю стіночку ви залишаєте, оце стінка цієї петлі, а це вільна, щоб ви не переплутали. Я їх пров'язую разом. І знову, ось у мене дві перемички, одна друга. Крізь них мені треба пров'язати стовпчик без накиду. Пров'язую. Оце з цих двох петелек виходять оці дві перемички.
пров'язала, розвертаюсь і далі в'яжу далі. Зараз я пров'яжу декілька рядків, покажу вам, що у мене вийде. Ось я пров'язала зразок трошки більшенький, щоб було видніше, що тут уже відбувається. Дивіться, яка товстенька. Бачите? Воно майже не гнеться. Для сумочки це надзвичайний візерунок. Тепер вже видніше, ви зараз подивитесь. От дивіться, оце той рядок, по якому я зараз в'яжу, оце попередній ряд. От 2 рядки, це рахується за 1 ряд. От дивіться, отут у мене 2 рядки, от всіх до всіх у мене 2 рядки, але він у мене виглядає як 1 ряд. Так, пропускаю першу петлю, підхоплюю задню стіночку петлі в цьому рядку, і ось у мене вільна стінка петлі в попередньому рядку. Пров'язала. Знову одна стіночка, друга. Пров'язала. Одна стіночка, друга. Пров'язала. Отаким чином в мене йде нібито двійна в'язка. Дуже товстенька, плотненька. Незважаючи на те, що ниточка не дуже товста, але в'язка виглядає доволі щільною. От я дов'язую до кінця рядка. Ось у мене останні 2 петлі, вони такі маленькі, ховаються, ну їх видно. Одна петля, ця петля з цього ряду, ця з нижнього ряду. Пров'язую. І знову у мене кромочна петля. Бачите, лежать такі 2 петельки поперек усього в'язання. Я ці 2 петлі підхоплюю, ось бачите, пров'язую. І тепер у мене читаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 петель. Як я набирала 10 петель, так у мене 10 петель залишилось. Розвертаюсь, пропускаю першу, починаю в'язати з другої петлі. Зараз я вам дов'яжу цей рядок і покажу, як визначитись, де лице, а де виворот. Оце зараз я в'яжу по лицьовому, це у мене лицьовий ряд, по лицю в'яжу. І зараз покажу, чим відрізняється один рядок від іншого. Якщо ви нарешті вирішите зв'язати щось з такою в'язкою, щоб ви знали, де який ряд, де лицьовий, де виворотній. Прив'язую останню і знову поперечна. 2 поперечні в мене петлі. От, бачите, затягла трошки. Казала не затягувати, а сама затягла її. Нічого, ось. Все. Підхопила, пров'язала і закінчила стовпчик. Дивіться, оце в мене виворіт. Бачите, перемичка стовпчика в мене внизу. В самому низу перемички оці стовпчиків. Там, де ми пров'язували. Перевертаю на лице. Тут у мене нема перемичок, а вони трошки вищі. Бачите, тут такий, як вроді візеруночок якийсь, а вище вже починаються перемички. Оце лицьова сторона. Вона дуже відрізняється. Бачите, ось. Зразу вже внизу перемички. Тут перемички трошки вище.
щоб ви знали, що це лицьова сторона. Зараз я пров'яжу виворотній ряд і покажу, як я закінчую вироб, для того, щоб не було тут такої ступеньки. Бачите, тут один ряд вищий, другий нижчий. Воно так негарно виглядає. Зараз я пров'яжу і потім покажу в лицьовому ряду, як я це закриваю. Одна друга. Пров'язую і закінчую кромочною петлею. Ось кромочна петля під 2 перемички. Пров'язую. Все, закінчила. Тепер для того, щоб вирівняти оцю ступеньку, я пров'язую таким чином. Знову ж таки, одна полупетля, інша витягую, але не пров'язую як стовпчик, а протягую через попередню петлю. Інша 2 петлі протягую. Отаким чином я закриваю цей рядок для того, щоб не було ступеньок. Просто пров'язую з'єднуючими стовпчиками, і воно одночасно закривається. Останні мої перемички ці 2 в кінці рядка. Пров'язую їх і закрила. Все, дивіться, нема ніяких ступеньок, рядок закритий. І це лицьовий ряд, і він виглядає у мене гарненько. На вивороті трошки є такі отличия від попередніх рядків, а тут все закрилося як одну боковинку я вже зв'язала, прив'язала напівкільце для ремінця сумки. І зараз я вам покажу, як я його прив'язала. Бачите, з цього боку нічого не видно, не треба пришивати, я просто його прив'язала, а тоді сюди нав'яжу ремінець. Ось я вже зв'язала до того місця, де мені треба прив'язувати напівкільце. Це я зараз на виворотній стороні прикладаю таким чином напівкільце з лицьової сторони. Зараз я спочатку пров'яжу 2 петлі. Ну, бачите, як я пров'язую. Одна з цього ряду, одна з того ряду, як я вам показувала на зразку. Бо на темному показувати воно погано видно. Може, воно і добре видно, ну, я засумнівалася. 2 петлі я пров'язала, 2 стовпчика зв'язала. Далі прикладаю напівкільце. Таким чином, з лицевої сторони. І підхоплюю 2 половинки петель, заходжу з рівної сторони мого напівкільця і пров'язую стовпчик. Нічого складного. Другий стовпчик. Так, я пров'яжу 5 стовпчиків, щоб добре його. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що я прив'язую його посередині, я все розрахувала, щоб він у мене не з'їжджав ні в яку сторону. Так, 1, 2, 3, 4, і 5. П'ять стовпчиків я пров'язала.
тугенько затягуємо. Далі 2 стовпчика, як з цього боку я пров'язувала. Так, кромочний стовпчик. І таким чином воно в мене прямочки посерединці. Тут теж у мене є кромочний стовпчик, 2 петлі, 5 стовпчиків, за які я прив'язувала, і тут 2 петлі і кромочний стовпчик. В'яжу далі. Як завжди, першу петлю пропускаю, з другої починаю в'язати. Таким чином. І пров'язую над цим кільцем напівкільце, бо воно у мене з однієї сторони начебто кільце, а з другої зовсім не кільце. Так, пров'язую. Це я вже з лицевої сторони в'яжу. Таким чином пров'язую 5 стовпчиків над моїм кріпленням для ремінця. Далі 1 стовпчик, другий стовпчик і кромочний стовпчик. Все, пров'язала. І далі я вже в'яжу такий розмір, як мені потрібно. Отак воно буде розвернуте. Тут буде рівнець, приєднається до цього напівкільця. Далі я буду в'язати самостійно, щоб вас не дуже затримувати. Може, у вас є яка робота інша. А потім покажу, що в мене вийде. Ось обидві мої боковушки вже готові. Єдине, що я трошки схибила, коли закінчила останню, другу, так мовити, бокову частинку, обрізала нитку. Для того, щоб її прив'язати до сумки, не треба було обрізати. Ну, це ви маєте на увазі, не обрізайте. Потім я вам покажу, як їх збирати до кучі цю сумочку. Ну, а зараз я пообрізаю кінчики. Я їх заправила і заплавлю трошки. Така у мене зажигалка поступила у чоловіка. Він свариться, звичайно. Ну, а що ж, а як мені треба? Ну, те ж саме я зроблю з цією боковою частинкою, обріжу ниточки і заплавлю. І так, наступний мій шаг, я вже буду збирати докупи сумку. Перед тим, як повністю збирати сумочку, я спочатку зміцню дно сумки, щоб воно було міцніше і тримало форму самої сумки. Цей матеріал, я не знаю, що це таке, воно якесь як резина чи латекс такої товщини. Це з моєї старої сумки. Я в'язала собі сумку і стару сумку розпотрошила, витягла з неї підкладку, блискавку і все це ставила в свою нову в'язану сумку. Зараз я вам викину підказку, щоб ви подивились на ту сумку. А це було на дно, так сказати, моєї сумки. І от тепер я хочу зміцнити це донышко. Я не знаю, бачите ви чи не бачите, у мене оце така тоненька волосінь. Ось вона така тонюсінька.
І я нею зараз пришию великими такими стежками. Тут не потрібно дуже ретельно пришивати, тільки щоб воно трималося і не вискакувало. Так. В общем, ви зрозуміли, що буду робити. І я зараз пришию, потім покажу. Ось я вже пришила. Зараз закріплю, щоб вона не розійшлася, бо з ниткою краще, а волосінь вона така склизька і може вискользнути. Так. Обрізаю. Ой, вона така тоненька, що я навіть її не бачу. На лицевій стороні її геть не видно, бо вона тоненька, прозора. І це мені допомогло її заховати. Так, тепер можна вже вшивати боковини. Зараз я візьму боковинки і почну. Отже, ми будемо пришивати боковинку до сумки по отим кінцевим петелькам. Те ж саме є і на тілі сумки. Оце якраз те, що я казала, що я шкодую, що я відрізала нитку. Так, прикладаю, вірніше не прикладаю, а кладу. Що я роблю? Я от зверху на сумочці під косичку на верхній частині заводю гачок. Майже вже завела зараз. Так, гачок сюди. І гачок у цю першу петельку на боковині. Заводю. Так, не дуже зручно мені. Потім мені прийдеться кінчики ховати, якби я її не обрізала, все було б клас. Так, витягую цю петлю. Витягла. Кінчик я потім... Ой, ну знову, підождіть, зараз я першу, я показала трошки, зараз я першу петлю наберу, а потім вже далі буду вам показувати, бо воно дуже незручно. Якби була нитка в мене на боковинці, все було б набагато краще. Вже першу петлю я перемогла, це вже півділа. Далі гачок вставляю в іншу петлю, вірніше в другу петлю. Те ж саме на боковині знаходжу її, вставляю. Вони дуже явно видно, але на камеру дуже незручно це робити. Зараз ставлю, отак, вставила. Отаким чином захоплюю нитку. Отак. Протягую через дві петлі і витягую через петлю, яка у мене була перша. Підтягую. Далі інший крок у мене вставляю на тілі сумки, слідуюча петля на боковині. Не знаю, бачите ви, що я роблю, чи не бачите, але мені дуже незручно на камеру це робити. І отаким чином гачок, от хвостиком вниз захоплюємо і витягуємо. Протягуємо через попередню петлю. Отак будемо пров'язувати, щоб у нас тут була така стручка декоративна. Тут світліші петельки, тут темніші, і воно буде декоративна така стручка. Далі знову в петлю на сумці.
більш тоненьким гачком її підніму трошки, щоб вона в мене не дуже пручалася. Так, одна петля, друга петля. Можна допомагати собі іншим інструментом, щоб воно виходило краще. Головне, намагайтеся, щоб у вас петлі були по сумці рівненькі, однакові. Воно так буде гарніше. Це буде як оздоблення на сумці, оздоблююча строчка. Ну, ви бачите таке. І вас мучаю себе. Ну, я гадаю, ви вже зрозуміли смисл того, що я тут виробляю. Можете продовжити самі, якщо ви вирішили таке зв'язати. І отак пров'язуємо до донця. Трошки допомагаю собі викруткою, заштовхую цей паз полотно. Ну, вважаю, що я впоралася. Тепер мені треба взяти меншу викрутку і закрутити гвинтики. Зараз я покажу, які тут гвинтики, манюсінькі, манюпусінькі. От дивіться, які. Маленькі-маленькі. Не дай Боже їх загубити. Так, беру меншу викрутку. Навіть не знаю, допоможе вона мені чи ні. Перевертаю. Вставляю в паз і бачу, що в мене нічого не вийде. Треба шукати ще меншу, тому що тут нібито крестоподібну треба і зовсім маленьку. Хто це придумав, не зрозуміло. Зараз пошукаю. Знайшла у чоловіка отаку маніпусіньку викрутку. Як гарно, що у мене чоловік такий рукастий. Вже один гвинтик я закрутила, бо, думаю, спробую, щоб не зганьбитися перед вами. Тепер будемо закручувати другий. Вставляю, ой, божечки, не загубить би мені його, який він у мене пусінький, геть маленький. Під нігтів попаде і загубиться. Та що ж це таке? Не хоче він сюди йти. За допомогою пінцету я все ж таки його встановила і починаю закручувати. Тугіше стало. Ну, ще раз прокручу. Все закрутила. Все тримається, все добре. Другу частинку встановлюю на сумочку. Тут трошки проще. Я приміряю, куди її встановити. Розраховую центр. Ось я вже зробила, розширила трошки отвори, щоб туди вставити ці скоби. І зараз я встановлю цю частинку застібки. Ну, гадаю, що вам зрозуміло, а я зараз це сама зроблю, щоб вас довго не затримувати. І щоб ви не дивились на мої криві ручки. Встановлена. Отак вона виглядає з зворотнього боку, де я встановлювала. Я не знаю, як це називається, петля, чи куди входить сама застібка. Отаким чином, за допомогою такої пластини загибаються ці вушка і таким чином вона тримається. Застібку встановила, тепер я буду продовжувати обв'язувати клапан. Тут біля застібки я щось примудрую, мабуть. Потім вам покажу, як я
обв'яжу тут коло застібки. І коли я перейду на інший бок, пров'яжу, і тут же я почну вв'язувати іншу боковинку. Дійшла я до застібки, розвертаю і обв'яжу отак от. Зараз покажу, як це буду робити. Ось одна дірочка, вставляю гачок, витягую петельку, друга дірочка, витягую петельку. Ой, щось не вийшло зразу вже, товстеньке полотно, і воно трошки мені заважає, що воно таке товсте. Але для сумочки це гарно. Далі сюди обходжу кругом застібки. Так, сюди. Ну, вам це робити не обов'язково, я просто для себе так вирішила зробити. Можна протягнути по вивороту нитки і почати в'язати вже з цього боку. Мені здається, що так буде гарніше. Дивіться. Обійшла. Це повертаюся на попередній маршрут, так як я обв'язувала до цього. І далі вже буде обв'язка таким чином. Раз. Слідуюча. І пішла далі обв'язувати. Все. Далі вже піду по краєчку, дійду до сумочки і почну в'язувати другу боковинку. На ремінець я набрала ланцюжок з повітряних петель довжиною 145 см, враховуючи те, що я буду ще їх пришивати. Залишила на початку кінчик нитки 15-20 см для того, щоб потім пришити. Те ж саме я зроблю в кінці, коли пров'яжу до кінця цю ручку, ремінець цей. Зараз я починаю його в'язати. Пропускаю першу петлю, в другу петлю від гачка за задню від мене стіночку пров'язую стовпчики з'єднувальні. І так в кожну петлю до кінця пров'язую такі з'єднувальні стовпчики. За задню стінку петлі пров'язую ці стовпчики. Так, далі я вам покажу ще другий рядок. От так я пров'язую перший рядок, другий рядок дов'язала до протилежного краю. Першу петлю, де в мене тут вузлик, я її розпускаю, щоб цього вузлика не було, він мені не потрібен. Отак, розпустила. Тепер петля підйому, розвертаю на виворіт і починаю в'язати, пропускаю першу петлю і починаю в'язати з другої петлі знов-таки за дальню стінку. Цей ремінець буде двосторонній. В нього не буде виворота чи лиця, він буде виглядати як з одного боку, так і з другого однаково. В'яжу далі.
пров'язую стовпчики з'єднувальні. Пров'язала я по виворотній стороні, залишилася одна петля, пров'язую в неї стовпчик, роблю петлю підйому, знов розвертаю в'язання своє і починаю в'язати з другої петлі за дальню стінку з'єднувальні стовпчики. Тобто я в'яжу лице-виворіт, лице-виворіт. І таким чином я буду в'язати до тих пір, поки в мене буде ширина цього ремінця, яка мене буде задовольняти. Дивіться. Ось такий ремінець у мене вийшов. Я його вже й пришила. Мене він повністю задовольняє. Він плотненький, гарненький. Пришивала я гачком. Ви можете пришивати голкою, гачком, як вам зручно. З двох боків я її пришила. Я ще думаю зробити тут такі, чи не буду я робити? Не буду я робити, як завжди на звичайних фірмових сумочках, на ремінцях такі перетинки такі зроблені. Не буду я цього робити. Так що така у мене вийшла сумочка. Вже я її завершила. Сказати, що я задоволена цією сумочкою, нічого не сказати. Мені дуже подобається, що вона таки міцненька, плотненька. Навіть, бачите, я стукаю, вона не зжимається. Мені це дуже подобається. І гадаю, людина, якої я їй подарую, буде задоволена. Мені це буде приємно, звичайно. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на мій канал. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Допомагайте просувувати мій контент. На цьому я буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей. Всім дякую.